Вітаю вас! Ви дивитесь новини. У студії з вами працює ведуча Соломія Струс. У двох дітей із села Кобиловолоки Теребовлянського району лікарі виявили ускладнення після щеплення проти туберкульозу. Півторарічному Артуру Белею 2 серпня зробили щеплення. Після цього на місці вакцинації з'явилося гнійне запалення. До редакції новин звернулася мати хлопчика Індіра Белей і розповіла, що синові через ускладнення прооперували руку. Діагноз – холодний абсцес – сьогодні поставили ще одній дитині, які робили щеплення того ж дня в амбулаторії села Кобиловолоки. Про це повідомила обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич. За її словами, причиною ускладнення в обох дітей була неправильна техніка введення вакцини. Півторарічний Артур заснув у мами на руках після п'ятої перев'язки. Хлопчику зробили операцію тиждень тому, наклали 6 швів. Як розповіла мати хлопчика Індіра Белей, вакцину її синові ввела медсестра амбулаторії в селі Кобиловолоки. Синець на місці, де робили щеплення, з'явився через 2 місяці після вакцинації. Тоді звернулися до місцевої амбулаторії. Ми звернулися в жовтні до лікаря нашого сімейного, який нас направив в тубдиспансер. Медсестра сказала, що це не може бути БЦЖ, тому ми пішли в другому неправильному напрямку, розумієте? І ми 2 місяці втратили. Тобто ми робили зовсім не те, що потрібно було. Тоді ми звернулися десь, напевно, 13 грудня або 14-го, щоб нас оглянули ще раз в тубдиспансері в Теребовлі. І нас зразу ж направили в Тернопіль. 20 грудня, це зразу ж після Святого Миколая, нам назначили операцію. Індіра Болей повідомила свою версію виникнення абсцесу. В нас в селі ще є 4 дітей, крім мого сина, який був вакцинований в цей ж самий день. І в них, скоріше всього, за все, так же само неправильно введена ця вакцина. Тому що появилися такі ж самі абсцеси, неправильний розвиток цієї вакцини, як вона має проходити. Обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич розповіла, що причиною ускладнення, яке з'явилося після щеплення у сина Індіри Белей, є неправильна техніка введення вакцини. Дана несприятлива подія після імунізації БЦЖ обумовлена лише порушенням техніки введення. Тобто вакцина повинна вводитися строго внутрішньошкірно. Якщо вакцина введена підшкірно або внутрішньом'язево, може розвинутися таке місцеве ускладнення, місцева реакція, як холодний абсцес. Ну, загальний стан дитини зазвичай при холодному абсцесі не порушений. Дитина активна, жвава, температури немає, апетит збережений, поправляється і так далі. Тобто фактично це є місцева реакція. Якщо вчасно не звернутися, цей абсцес, він просто буде дуже довго гноїтися і не буде заживати. Внаслідок цього, ну, може розвинутися інтоксикація, але треба, щоб він протікав, ну, дуже-дуже довго. Бувають випадки, коли він сам скривається. Хірург Юрій Довбуш, який робив хірургічне втручання, повідомив, що операція на видалення абсцесу не є складною. Висікання шкіри і підшкірної клітковини, яка була змінена, там, холодний абсцес. Ну, це операція, кажу, 10-15 хвилин і все. Тобто ніякої складності, ніякої там... Для дитини, напевно, більше наркоз важив, ніж та операція. Схожі симптоми у своєї дитини помітила ще одна жінка із села Кобиловолоки Галина Літинська. Її 8-місячному синові щеплення БЦЖ робили також 2 серпня. Відтоді слід на шкірі хлопчика є досі. Як повідомила мати, сьогодні в обласному протитуберкульозному диспансері хлопчику поставили діагноз – холодний абсцес. Також повідомили, що наразі є шанси вилікувати без хірургічного втручання. Просто там червона ручка і така гулька є. Я ходила на прививки з дитиною жовтні, напевно, кінець жовтня і початок грудня, і мені сказали, що це була норма. Я показувала медсестрі і сказала, що тоді була норма. Але воно було, яке було таке, і лишилося. Тобто диспансер нам дали направлення, бо сказали, що це не таке, як має бути, це беззажит. Сьогодні до протитуберкульозного диспансеру звернулася ще одна жителька села Кобиловолоки Наталія Кінащук, синові якої робили щеплення того ж дня. Зробили 2 серпня БЦЖ, нічого, ніякого знаку не було. А тепер в початок грудня проявилася гулька і появилася червона плямка. Я пішла до лікарки і направлення дали на Теребовлю, а потім, напевно, на Тернопіль будемо їхати в тубдиспансер.
Лікарі протитуберкульозного диспансеру повідомили Наталію Кінащук, що відхилень від норми після щеплення у її сина немає. Про це сьогодні новинам розповіла обласний фтизіатр Світлана Мадич. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Кобилово-Локи Теребовлянського району. Від травня тут проводять щеплення вакциною БЦЖ. Медсестра Людмила Печінка повідомила новинам, що вона за цей рік вакцинацію проти туберкульозу провела 20 дітям. Я медсестра загальної практики сімейної медицини. Я працювала згідно протоколу 659-го, виконувала всі обов'язки. Дитину оглядали, ми дитину відправили були до районного фтизіатра. І оглянули, тоді далі була реакція, настала, були виділи, що така була реакція. Ми дитину відправили, дитину подивилися, оглянули і відправили далі ми. Не можу я сказати, які то причини. Вакцину нам дають наш Теребовлянський район, аптечний склад, серія, було все добре. Обласний дитячий фтизіатр Світлана Матич повідомила, що щеплення БЦЖ роблять медики, які перед тим проходили відповідне навчання. В селі Кобилово-Локи 22 січня проводились дані навчання. Медсестра, яка робила щеплення, отримала довідку допуск, яка є дійсна до 22 січня 2019 року, тому що така довідка допуск видається на рік. На даний час по даній амбулаторії проводяться міроприємства, такі як дана медсестра поки що відсторонена від вакцинації БЦЖ. В неї будуть повторно прийняті практичні навички, і вона повторно прослухає курс по правильності введення вакцини БЦЖ з повторною видачею довідки допуску. Марта Жураваль, Андрій Прокопів, новини. Як повідомила обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич, за 11 місяців 2018-го в Тернопільській обласній протитуберкульозній лікарні щепили 8666 дітей. За її словами, в обласному протитуберкульозному диспансері через несприятливі події після вакцинації БЦЖ у цьому році лікували 5 дітей. У неділю 30 грудня у селі Трибухівці Бучацького району відбудеться перше богослужіння у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці Православної Церкви України, повідомив настоятель храму отець Степан Татарин. За його словами, вчора, 26 грудня, на зборах церковної громади парафіяни цього храму прийняли рішення перейти з Української Православної Церкви Московського Патріархату до новоствореної Православної Церкви України. Я був настоятелем і є настоятелем церкви у спільні Пресвятої Богородиці в Трибухівцях, яка є по черговій відправі з парафіянами УПЦ МП. Ще одна є церква у архістратига Божого Михаїла, де я є настоятелем. А з вчорашнього дня прохання віруючих Української православної церкви Московського патріархату Благовіщення Пресвятої Богородиці, які виявили бажання на своїх загальних парафіяльних зборах об'єднатися в єдину церкву, владика Нестор, керуючий Тернопільською кремлецькою єпархією, їхнє прохання задовільнив прийняти в Тернопільську єпархію і мене назначив настоятелем церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці. Кожної неділі буде відбуватися богослужіння в кожному храмі в Трибухівцях. У нас там, де почергова відправа, буде відправлятися богослужіння пів десятої, тобто люди, які виявили бажання з громади Московського патріархату перейти в Православну церкву України, вони мають можливість прийти на пів десятої. Тоді в церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці, та яка заявила про перехід Православну церкву України, там заплановано богослужіння на першу годину дня. Це буде перше їхнє богослужіння вже в Православній церкві України. А ми не знаємо просто-напросто, хто ще виявить бажання залишитися в Українській православній церкві Московського патріархату. Мені, так як мені відомо є, вони мають право богослужіння, у них на 12 годину буде відправа, ніхто не буде нікому заважати, вони будуть молитися, але ми просто не знаємо кількість. За словами архієпископа Тернопільського і Кременецького православної церкви України Нестора, після об'єднавчого собору Трибухівська громада першою вирішила приєднатися до Православної церкви України. На Тернопільщині першими проявили бажання приєднатися до Української церкви дві громади Московського патріархату, які знаходяться в селі Трибухівці, тобто громада церкви Благовіщення, громада церкви Успіння. І на тій парафії були проведені збори,
і громада церкви Благовіщення вже подала прохання про перехід, яке я задовільнив, і офіційно вони вже повідомили і священника Московського патріархату про те, що вони вже є українською церквою і вже цю неділю там буде служити український священник, тому що, на жаль, їхній багаторічний настоятель, отець Ярослав, так і не вирішив приєднатися до своєї громади в поході в українську церкву. Парафії Благовіщення, там ще продовжується цей процес, там є невелика частина людей, які не пішли за волею всієї громади і дотримуються свого бажання бути в Московському патріархаті. Зазначу, у селі Трибухівці є 5 храмів, 3 православної церкви. Один із них належав до Київського патріархату, другий – Благовіщення Пресвятої Богородиці – був підпорядкований Московському патріархату. У третьому служіння велися почергово, розповів отець Степан Татарин. І на цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині. А також долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбук. На все добре!